14-та позачергова сесія Славутської міської ради 8-го скликання розпочалась у п'ятницю з наполегливої та тривалої спроби двох депутатів міської ради від опозиційної платформи «За життя» взяти участь у сесії. Ми не відносимо зараз ні до фракції, ні до партії. Присутні в залі депутати, обрані за списками опозиційної платформи «За життя», є депутатами і залишаються депутатами, але в роботі міської ради участь не приймають в зв'язку з рішенням сесії міської ради. Тому ніхто депутатства не позбавляє, будь ласка, всіми законними повноваженнями депутата користуйтесь, крім роботи в сесії, тому роботи в міській раді, тому що міська рада прийняла таке рішення. Після реєстрації 14 депутатів міської ради підтвердили свою участь у сесії та розглянув 31 питання. У вступному слові мер міста коротко поділився з присутніми загальною інформацією. Болючіше зараз нами сприймається ситуація в енергетичній системі міста, і не тільки міста, а й країни в цілому. І розуміємо причини всього цього. Ми починали всю цю історію після 10 жовтня, після знищення енергосистеми ворогом з незрозумілих відключень на невизначений термін. І страждали переважно одні й ті самі лінії. В результаті перемовин, нарад і всього іншого з Чернігівобленерго, які в принципі є операторами мереж і визначають віялові відключення в аварійному режимі, ми вийшли на більшу кількість ліній, які сьогодні відключаються, що дає можливість мати ротацію частішу. І два дні назад вийшли на режим до 4 годин не більше, а вже з сьогоднішнього дня фактично є певний графік. При цьому залишаються декілька проблемних питань. Окрім самого відключення електроенергії, є частина обладнання провайдерів інтернет, яке знаходиться в різних місцях будинку, і є будинки, які відключаються почергово різні під'їзди. І ми маємо неодинокі випадки, коли спочатку у людей немає електроенергії, а коли вона вмикається і вмикається в сусідньому під'їзді, немає інтернету і телебачення, тому що обладнання там. З провайдерами ми провели перемовини і знаходимо технічне рішення, як забезпечити їх сталою електроенергією, чи через АВР, переключення з однієї лінії на іншу, чи через локальну систему енергоживлення. Так само є лінії, на яких знаходяться житлові будинки, це лінії критичної інфраструктури, які не вимикались жодного разу за весь цей період. Але згодом ми будемо робити ротацію і тут, переключати з лінії на лінію, для того, щоб справедливість була більшою. Разом з тим ми маємо розуміти, що причина, ключова причина все-таки не в обленерго, не в Укренерго, а в знищеній інфраструктурі в країні в цілому. І ситуація далі простішою не буде. Ну, на жаль, не буде, ми маємо це розуміти. Відновлення того, що пошкоджено, швидким не може бути. Це дороговартісне обладнання, якого немає в наявності прямо тут і зараз, здебільшого. Це тривалий термін на відновлювальні роботи. І ми маємо готуватись до непростої зими в частині енергопостачання. Ми звернулись до Укренерго, до обленерго, до військових адміністрацій з метою мінімального терміну відключення міста Славутича з урахуванням того, що ми не забезпечені газом для побутових потреб, а лише маємо електроплити для приготування їжі, в тому числі в дитячих садках і школах. Сподіваємось на те, що це буде почуто і термін відключення буде поступово зменшуватися. Хоча хочу акцентувати увагу, що і в великих містах далеко не всі будинки, особливо висотні будинки, нові будинки, обладнані газопостачанням побутовим. Вони так само мають лише електропостачання, тому ми тут не є дуже унікальними. Посилатись саме на цей фактор ми не можемо. Але разом з тим роботу цю проводимо з метою мінімізувати термін відключення. Хоча ще раз повторюю, ми всі разом маємо працювати над тим, щоб споживання було якомога менше. В понеділок ми запланували проведення комісії по надзвичайним ситуаціям, на якій будемо приймати рішення після того, як порадимось з бізнесом, який режим роботи можемо запровадити, знову ж таки, з метою мінімізації споживання електроенергії, особливо там, де це споживання є суттєвим. Випічка, приготування їжі, кулінарії, заклади громадського харчування. Але разом з тим тут і інтереси бізнесу треба враховувати, бо економіка має працювати.
Першим розглянули питання про нагородження відзнакою міської ради та присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно словечанам загиблих на війні з рашистськими окупантами. І спочатку була хвилина мовчання в пам'ять о героях. Пропонується присвоїти звання почесний громадянин міста Славутича, на жаль, посмертно нашим хлопцям-героям, яких ми останні місяці проводжали в останній путь всім містом, і зустрічали їх в останній в Славутичі. Довбик Ігор Олегович, Красилов Андрій Васильович, Колєсник Владислав Васильович і Віхарів Юрій Едуардович. Хто за, прошу проголосувати. За проголосували одностайно. Далі було затверджено порядок проведення дистанційних засідань Славутської міської ради Вишгородського району Київської області у період дії правового режиму військового стану. Після цього пакетом проголосували кілька питань, які мали однотипні рішення. Під час розгляду питання про створення тимчасової контрольної комісії Ради з перевірки обґрунтованості визначення КП ЖКЦ орієнтованої вартості послуг з поточного ремонту дитячого майданчика «Атомка», депутат Юрченко звернув увагу на... Зробити так, щоб питання виконкому обговорювалось з головними фракціями до виконкому. В будь-якому випадку, навіть якщо у міського голови сьогодні є таке право законне, я хотів би, щоб міський голова використав право моральне і не позбавляв депутатів обговорення цих процесів бюджетних. Прошу дуже, запрошуйте депутатів, обговорюйте, давайте проекти рішення виконкому депутатам, щоб вони розуміли, що ми для цього пішли депутатами, щоб приймати рішення по фінансах. Оце пріоритет по атомці, він дуже обурює, тому що таких пріоритетів, вже як голова я стратегічної комісії, а це соціально-економічна, в мою думку, це не земельна комісія, це стратегічна комісія. Я не розумію цю ступінь вибору стратегії, куди ми йдемо, які пріоритети, що ми робимо, тому що питань дуже багато. Склад тимчасової комісії затвердили. У фінальній сесії мер нагадав, що цього тижня був затверджений бюджет країни на 2023 рік, і тому найближчим часом... Ми очікуємо показники бюджету міського, місцевого бюджету в частині субвенцій, як тільки вони будуть, проєкт бюджету буде надісланий вам. І я пропоную все-таки, маючи всі повноваження, приймати його виконкомом, розглянути його все-таки сесією міської ради. Я думаю, що це буде правильно. Тому проєкт міського бюджету чекайте, найближчим часом він буде сформований і надісланий вам. На цьому 14-та позачергова сесія завершила свою роботу. Братям українці, усміхайтесь!